Всім вітання! Я Таня з Містограф і зараз розкажу про 3 наші з Ярославом кейси малювання на локаціях. Перший скетч малюємо за класної погоди. Можна сісти на травичку, розкластись, але при цьому діяти швидко, адже сонце, яке сідає, змінює колористику палітри. Ми малюємо наші скетчі разом, акварель від мене, а графіка від Яро. Я яскравими плямами, особливо не думаючи над формою і не поспішаючи з деталями, даю на папір акварельні плями. Так виглядає етап акварелі. Ну і чим ми, власне, малюємо? Це акварельна одноразова палітра від українського виробника Роса. Нам вистачає її на 2-3 скетчі. Японська кулькова гелева ручка Pilot 05, акварельні олівці Рафін і Waterbrush від Faber-Castell. Малюємо на акварельному папері, бо тоді результат можна отримати найкращий. Фарбу можна перекривати декілька разів, розмивати олівці, папір може витримувати нанесення багатошарових наших знущань. Waterbrush – дуже зручна штука. Можна розмивати і олівці, і гелеві ручки. Всі наші матеріали вміщуються компактно в маленький кейс. Коли фарба висихає, Ярослав працює вже над графікою, спершу лайнером, в цьому випадку це Unipin Mitsubishi Pencil 04. Промальовує деталі, десь додає текстуру чи показує матеріал. Потім за допомогою двостороннього японського каліграфічного лайнера робить декілька широких тіней. Готово! Наступний кейс – вже холодна погода. Сісти нема де. І почнемо з етапу, коли вже нанесена на папір акварель. Зовсім легкі плями. І Ярослав береться за графіку, вже маючи композицію. Під час малювання ми зрозуміли, що забули взяти воду із собою, щоб долити в аквабраш, який закінчився. Але безвихідних ситуацій не буває. Ми пшикали на роботу сіллю для носу, а потім взагалі Ярослав взяв мокру траву і почав розтирати акварельні олівці. Ця імпульсивна знахідка додала скетчу текстуру. Загалом цей скетч мені дуже подобається. Він вийшов легкий і передав атмосферу того прозорого повітря і світлого дня. Привернув увагу кам'яний паркан, нашарування балконів, яскраві кольори, в які пофарбовано будинки. А в композицію увійде ось цей шматок. Це третя ситуація – дуже вологий день. Починаємо з замальовки акварельним олівцем. Холодно так, що на завдання у нас хвилин 20. Добре, що взяли рукавички. Далі акварель. В таку погоду фарба не висихає швидко, тому ми можемо бавитись плямами, вони добре розтікаються і поєднуються між собою прямо на малюнку. А ось для лайнерів і гелевих ручок працювати в таких умовах не варіант. Малювати по вологому папері вони відмовились. Тільки каліграфічний лайнер зміг себе показати. Тому Ярослав додає деталей ним. Промальовує те, на чому хотіли зробити акцент. Що важливе в цьому скетчі – паркан і балкони. Детальніше роздивитись ілюстрації можна в наших газетах, ставши патроном проєкту або замовити через сайт. Усі посилання під відео.